Збройні сили Литви отримали четверту партію американських бронеавтомобілів. Ці технічні засоби були доставлені до країни наприкінці 2023 року і складалися із 50 одиниць. Крайня поставка довела загальну кількість «Джільтиви» в литовській армії зросла до 200 одиниць. Ця партія була останньою в рамках першого контракту, який був укладений для постачання цих бронеавтомобілів. Деякі з них обладнані системою дистанційного керування Кроус і великокаліберним кулеметом калібру 12,7 мм. Ідея придбати американські бронемашини джільти виникла ще у 2017 році, коли ця модель виявилася найкращою серед дев'яти інших випробуваних варіантів для литовської армії. Заявку на закупівлю джільти литва подала до США в кінці лютого 2019 року. Перша партія броньованих позашляховиків джільтові була отримана в серпні 2021 року, друга у листопаді 2022, а третя у травні 2023 року. Окрім того, у 2022 році Литва уклала контракт на закупівлю ще додатково 300 джільтові, які будуть поставлені у 2024 році, обладнані великокаліберними кулеметами М2КБ.